Сепаратизм в Україні продовжує свою чорну справу. У цьому певні члени громадської організації «Спілка громадян України». Найбільше, на їх думку, сепаратисти працюють у східних та южних регіонах. В Харкові комуністка Олександра Алла під видом свободної економічної зони «Слобожанщина» практично заражає населення області сепаратистськими настроєннями. Теперь вот так называемая Гражданская Рада Днепропетровщины требует экономической автономии Днепропетровской области. ГРД возглавляет местный олигарх Сергей Шапран, который обворовал народ и теперь на украденные деньги финансирует сепаратизм. К нему примкнул и Вилку. Одеса, Бессарабская так называемая республика, вынашивает идеи зоны Порто-Франко. Громадські активісти запевнили, свідоцтва про усі відомі їм факти сепаратизму вони передають у правоохоронні органи. Так само робити вони закликають усіх небайдужих до своєї країни громадян. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.